моє переконання, сьогодні був важливий, хоч і важкий день Верховної Ради України. Багато хто передбачав, що Верховна Рада України не зможе вийти з цієї політичної кризи, яка вже протягом довшого часу існує в нашій державі. Хоча я вважав і вважаю, що ця криза була швидше штучною, аніж мала перед собою реальні передумови. Багато хто говорив про дочасні вибори, про те, що парламент не зможе дати відповідь на ці виклики, які стоять перед нами. Але сьогодні Верховна Рада України продемонструвала, що ми змогли пройти і цей виклик також. Верховна Рада України, яка була обрана після Майдану, має значну відмінність. Це високий рівень відповідальності. Високий рівень відповідальності, який в ключові моменти стає вищим, аніж політичні і особисті амбіції. Сьогодні ми змогли прийняти усі рішення, які стосуються і формування нового Кабінету міністрів, і керівництва Верховної Ради України. Тепер до роботи, бо суспільство чекає від нас реальних результатів і реальних кроків. Як голова Верховної Ради України, я, звичайно ж, перш за все буду робити пріоритет на законопроектах, які стосуються оборонної сфери. Наша країна перебуває у війні з російським окупантом, і ця сфера для мене була і залишається ключовою і пріоритетною. Підтримка армії, підтримка сектору оборони і безпеки. Також серед прерогативних питань буде питання боротьби з корупцією. Я і будучи на посаді віце-спікера, очолював антикорупційну групу, антикорупційний порядок денний, і ми змогли прийняти законодавство антикорупційне, яке на сьогодні є, напевно, одне з найкращих серед наших сусідніх держав. Тепер важливо, щоб всі ці сфери, які ми реформували, щоб вони почали працювати. Важливо продовжувати підтримку і антикорупційного бюро, і антикорупційної прокуратури, і вдосконалювати законодавство в сфері боротьби з корупцією. Це виклик, який, на моє переконання, є для України не меншою небезпекою, аніж Путін. І ми повинні теж на нього всі спільно дати гідну відповідь. Дуже важливим напрямком буде реформа судової системи. Неможливо буде подолати корупцію, якщо ми не реформуємо судову систему, яка на сьогодні є, напевно, однією з найбільш корумпованих сфер в українському суспільстві. Все це буде неможливо зробити, якщо не буде дуже щільна комунікація, перш за все, з громадянським суспільством, але також з Кабінетом міністрів України. Комунікація, донесення бачення наших планів, наших пропозицій і наших стратегій до суспільства, дискусії з громадськими активістами буде дуже важливим компонентом нашої роботи. І я впевнений, що нам вдасться налагодити дуже щільну і плідну комунікацію з Кабінетом міністрів України. І, звичайно, серед питань внутрішніх буде завершення реформування Верховної Ради України, яке розпочате масштабне, яке провадив Володимир Борисович Гройсман. Є багато вже напрацювань, і дуже швидко ми вже будемо демонструвати результати по відкритості, прозорості і нової системи управління, і апарату, і Верховної Ради України. Це ті ключові завдання, які стоять перед Верховною Радою України. Ми їх зможемо здійснити тільки разом, і тому я докладу усіх зусиль, щоб депутати Верховної Ради України діяли спільно по тим викликам, які стоять перед нами. Я наголошував сьогодні в доповіді, що ми вперше маємо унікальну ситуацію, коли і опозиція, і коаліція є проєвропейськими, є проукраїнськими, і на головні виклики, які стоять перед нами, ми повинні давати спільну відповідь. І я впевнений, що зможу об'єднувати зусилля усіх проєвропейських демократичних сил в Верховній Раді України для досягнення тої мети, яку ми поставили ще на Майдані – побудови європейської, сильної
потужної української держави. Дякую вам.